Знаєте, Keychron – це приклад того, як треба покращувати якість своїх продуктів. Перші клавіатури Keychron з'явилися у 2020 році, і на той час вони були дуже непогані. Але Keychron розуміє, що користувач постійно хоче більшого, і дає йому це, в той час як інші бренди іноді дуже довго йдуть до змін. Нові версії клавіатур Keychron дуже схожі на попередні, але покращення сталося саме там, де це було потрібно – це кейкапи та тайпінг. І покращення ці чудові. Це Keychron K6 Pro, і якщо порівняти її з попередньою версією, то тепер ми маємо PBT кейкапи і безліч шумопоглинаючих прокладок, а раніше цього всього не було. І до того ж, вона все ще залишається відкритою до подальшої кастомізації, хоча насправді вона і з коробки звучить чудово. Друзі, велика подяка всім, хто підтримує канал фінансово, всіх цих людей ви зараз бачите на екрані. Дуже велика вам ще раз подяка, і якщо хтось з вас теж захоче долучитися, то всі посилання я залишаю в описі. Але пам'ятайте, що найголовніше – підтримувати ЗСУ і Сили оборони України. Тому робіть це, будь ласка. А мені можна поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Дякую. K6 Pro – клавіатура у форматі 65%. Це трохи не мій формат, бо мені потрібен додатковий рядок з F-ками, якого тут немає. Звичайно ж, функції F-ок доступні через кнопку FN. Тут, до речі, їх аж дві. Але мені зручніше, щоб це був окремий рядок, тому я й кажу постійно, що 65% – це трохи не моє. Тим не менш, такий формат зараз дуже популярний, і я розумію чому, бо на великих клавіатурах дуже багато кнопок, якими люди просто не користуються, а 65% – їх просто немає. І до того ж, вони економлять дуже багато місця на столі. Виглядає клавіатура дуже цікаво, і вона виявилася неочікувано важкою. Але це все через те, що тут хороші матеріали. Товста металева рама з боків, знизу дуже гарні гумові ніжки, і також подвійні ніжки для зміни кута нахилу. Клавіатура традиційно працює з iOS і macOS, а також з Windows та Android. Відповідні перемикачі є з лівого боку клавіатури. Поряд слайдер, що перемикає режими роботи. Бездротовий по Bluetooth, по кабелю, або можна просто вимкнути клавіатуру. Порт для кабелю також знаходиться з лівого боку. Найцікавіше знаходиться всередині, тому розбираємо клавіатуру. Для цього потрібно відкрутити оці гвинти і зняти металеву раму. Викрутка і ключ є в комплекті, але мені зручніше своєю, бо вона з магнітом. Розбираємо і бачимо силіконову прокладку між ботом-кейсом і платою. Під нею знаходиться акумулятор. Також є піна між платою і металевою пластиною. Це круто, і це повинно бути в будь-якій клавіатурі, бо це дуже сильно впливає на тайпінг. Що ми бачимо далі? Стабілізатори змащені, і що найцікавіше, вони кріпляться за допомогою гвинтів, а це означає, що їх дуже легко замінити. Ну і, звичайно, нас цікавлять перемикачі. Клавіатура продається у трьох варіантах – на червоних, коричневих і синіх механічних перемикачах Gateron. У мене на червоних перемикачах вони не мають тактильного відгуку всередині ходу, ну, тобто вони лінійні, сила натискання невелика – 45 грамів, хід до спрацьовування 2 мм, повний хід – 4 мм. І вони тут, до речі, теж змащені. Це робить хід клавіш більш плавним і теж сильно впливає на тайпінг. Крім того, клавіатура з ходсвапом, тобто ви можете замінити свіч дуже легко. Пулер є в комплекті, просто обережно затискаєте кріплення і знімаєте перемикач. Для чого це? Для того, щоб можна було замінити свіч, якщо хочете іншого тайпінгу, або якийсь з них зламався. Давайте послухаємо тайпінг. Так само, як і у випадку з Keychron, пробіл тут гучніше, ніж хотілося б. Але я бачив лайфхак в інтернеті, можна напхати в нього піни і буде краще. Давайте спробуємо. Звичайно, краще за все використати спеціальну піну, але у мене її немає. В коробці є отакий шматок, вона не сильно підходить, але давайте чисто для перевірки спробуємо її. Element of surprise!
Кейкапи з ПБТ пластику, дабл шот, але символи нанесені в такий спосіб, що не підсвічуються. Ні латинка, ні кирилиця. Що ще? Клави підтримує QMK. Це відкрите програмне забезпечення для програмування клавіатур. В даному випадку воно просто необхідне. Клавіш менше, ніж я звик. Багато функцій працює через FN, а кнопки Delete взагалі немає. Тому встановлюємо застосунок VIA, і з його допомогою можна зробити ремапінг кнопок, написати макроси і навіть зробити окремі шари з декількома окремими розкладками або макросами під різні ігри або програми. Кнопку Delete я зробив замість кнопки підсвічування. Клавіатура працює як по кабелю, так і по Bluetooth, тобто в бездротовому варіанті. Акумулятор ви вже бачили, він на 4000 мАч, і на одному заряді клавіатура може працювати реально довго. Близько 300 годин без підсвічування і близько 100 годин з мінімальним рівнем підсвічування. Що я можу сказати в підсумку? На даний момент з усіх 65% клавіатур, які продаються в Україні і які я знайшов, звісно, тільки ця клавіатура має піну та силікон в корпусі і повністю кастомізується. Так, є інші варіанти, у яких там змащені свічі, змащені стабілізатори, ПБТ-кейкапи, але все це тут теж є. Плюс шумка і кастомізація. Це дуже крута і якісна клавіатура, і зважаючи на всі ці параметри, коштує вона зовсім не космічних грошей. Єдине, що хотілося б пробіл трохи тихіший, але ви вже знаєте, як це зробити.